Поговоримо про чергову атаку, масовану атаку шахедами цієї ночі. 35 шахедів ворог випустив по території нашої країни, 15 було збито. І от спікер повітряних сил Збройних сил України Юрій Гнат, він пояснює, чому не всі 35 шахедів були збиті. Говорить про те, що є розуміння, що ворог застосовує техніку, є зміна тактики, ворог завдає ударів різною кількістю БПЛА на різних напрямках і з різних напрямків. Тобто ворог постійно вдосконалює тактику, і це надає можливості, нам потрібно пристосовуватися так само дуже швидко до цього. Я правильно розумію? Ну так, звісно, по-перше, вони удосконалюють ті БПЛА, вони їх фарбують там в сірий колір, в чорний колір, щоб вночі їх було не так добре візуально можна було знайти. Вони покривають карбоновою фарбою, це фарба, яка поглинає електромагнітні хвилі, тобто не так він чітко можна його побачити на радіолокаційних, на індикаторах кругового вогню, на індикаторах радіолокаційних станцій. Ну і до того ж вони використають тактику. Ну це тактика, вона прописана ще в підручниках зенітно-ракетних підрозділів, що таке, ну, російською, я не знаю, може немає точного перекладу українською, ну, можна перекласти, але це може бути неправильно. Це по-російськи називалося, ну, просто вчився тактику, це зв'язний нульот, тобто з різних висот, з різних напрямків, і це перевантажує протиповітряну оборону. Ну, там є засоби, як боротися з зв'язним нульотом, є тактика дії, вона не дуже. Ну, це все одно важко робити. Ну і до того ж вони можуть використовувати, і швидше все за все почали використовувати польоти певним. Ну там можна кліном будувати, можна вервечку один за одним. Тоді, ну, перший може бути вражений, а другий може не побачити, якщо він долетить. Ну є тактика побудови оцих повітряних цілей певним чином, щоб, ну, перевантажувати протиповітряну оборону, щоб не давати можливість засікти цей БПЛА, ну, чи літак, там це однаково стосується ще ракети. Тобто ця тактика, вона по великому рахунку приблизно однакова тактика повітряних нападів. Тому, якщо вони просто відкрили свої самі підручники, по яким колись ще мене навчала, то просто вони користують ту тактику, може, якісь там люди вже, скажімо, не дуже молоді, сказали, так почекайте, вон же в Росії, вон же є ж підручники, подивитися, можна таким чином. Тобто це не, я цю тактику знав 30 років тому ще. Тобто нічого нового там немає. Це прописано в підручниках. Ще раз, підручники зенітно-ракетних училищ, це прописано. Вони зараз це використовують. Чому не використовували раніше? От тут в мене, коли почалися ці нальоти БПЛА, в мене викликало питання, не хотів це так голос казати, тому що це ж неправильна тактика. То треба по-іншому. Нападати треба по-іншому. Так як написано в учебнику. Що ж ви робите? Ні, очі. Ну, от зараз, бачите, почитали. Але так само відбуваються атаки безпілотників і по території Росії. Сьогодні вночі так само росіяни бачили цей масований удар. Зокрема, їхнє Міністерство оборони заявило про те, що знищені і перехоплені 21 БПЛА над Білгородською, Брянською, Калузькою, Тульською областями. Так само 11 безпілотників були збиті над Кримом. Але тут пабліки повідомляють про те, що в Калузі вранці атака дронів була, і один із безпілотників упав навіть на територію нафтобази. Якщо говорити про практичний ефект, ось таких атак, які стосуються саме об'єктів газового комплексу чи нафтогазового комплексу, що це дає? Це дуже важливо, тому що це одна із головних, якщо не головна, джерела поповнення бюджету, ну, валютних надходжень в бюджет Російської Федерації. Вони ж торгують енергоносіями, і, ну, там є скраплений газ, тобто є танкери в Пітері. Це ж термінал, на який загружалися танкери, ну, енергоносії. Це зменшило чи призупинило принаймні на певний час виконання Росії їхніх контрактів з іншими країнами, які вони коли вони це постачають. Тому це, знаєте, це дуже розумно, мені здається, руйнувати їхні нафтобази, все, що пов'язано з енергоносіями, не давати можливості їм заробляти гроші для того, які вони витрачають на своє озброєння. Ну і до того ж це погіршує можливості заправляти власну техніку певним дізелем чи бензином, тому що ці станції вони ж постачають на нафтопереробні заводи. Там, ну, коротше, це ж ми розуміємо, це ж певний цикл. І якщо десь в цьому циклі, як в ланцюгу, десь одне звено порвати, то вся це рветься, а не просто починає гірше працювати. Тому
Це дуже, дуже, дуже добрі цілі. До того ж, туди не потрібні потужні ракети. Якщо хоча б один-два прилетіло і щось там загорілося, то ну, ми ж розуміємо, що горіти буде вся база. Тобто воно ж дуже таке вогнонебезпечне, скажімо так. Пане Олексію, знаю, що ви обмежені в часі. Щиро дякую, що знаходите для наших глядачів можливість роз'яснювати актуальні теми дня сьогоднішнього. До речі, окрема подяка від наших глядачів за вашу емоційність, хоч завжди ви за неї перепрошуєте, але вони говорять, що дякують вам, тому що, власне, ви висловлюєте їхні погляди сьогодні і їхнє там обурення якимись певними ситуаціями. В цьому вони чують зворотній зв'язок, тож окрема вам подяка, передаю вам її, це від наших глядачів, бережіть себе і до наступної зустрічі на платформі «Січас». До зустрічі. Олексій Гетьман був разом із нами, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати це відео своїми вподобайками, коментарями, так само поширеннями. В такий спосіб це відео зможе побачити і почути якомога більше людей. Це надзвичайно важливо сьогодні. Ну, так само, якщо ще не встигли підписатися на канал «Січас», маєте змогу зробити це просто зараз.